Вітаю вас в ефірі телеканалу НТБ Програма про важливе сьогодні. У нас в гостях Ігор Хаварівський, начальник відділу з питань додержання законодавства про працю управління держпраці в області. Вітаю вас. Доброго дня. Ігора Володимировичу, з початком цього року вступили в дію нововведення в законодавстві про працю у зв'язку з цим і збільшилась не лише мінімальна заробітна плата, але й відповідальність за порушення в цій сфері. Так саме ваш відділ займається такими порушеннями. Розкажіть, як змінилася ситуація у порівнянні з минулим ну, роком? Eh, хочу сказати, загалом змінилось саме поняття мінімальної заробітної плати. Якщо до 1 січня мінімальна заробітна плата це була заробітна плата за просту некваліфіковану працю, значить. З 1 січня е, мінімальна заробітна плата це є державою гарантований рівень оплати праці. І зараз можуть з 1 січня встановлювати мінімальний посадовий оклад в розмірі прожиткового мінімуму, що раніше не було. Що раніше е, посадовий оклад мав бути на рівні мінімальної заробітної плати. І, тобто е, до, раніше до мінімальної заробітної плати е, надавалися ті всі доплати і так далі то зараз трошки система оплати праці змінилася, але, ще раз повторюсь, держава гарантує оцей мінімальний розмір заробітної плати, який як ви знаєте, зараз складає 3200 гривень для всіх категорій населення. Крім не входять в цю мінімальну заробітну плату, це за доплати за шкідливі і важкі умови праці, доплати за недорочний час, за нічні, доплати за роботу, яка має роздісний характер, а також премії до святкових і урочистих дат. Ну, відповідно, як піднялася ця мінімальна заробітна плата, скажімо так, збільшилась відповідальність роботодавців за порушення трудового законодавства, бо вона згідно статті 265 Кодексу законів про працю, вся відповідальність прирівняна до рівня мінімальної цієї заробітної плати. Ну і відповідно, які види зараз є відповідальності, це один з найбільших таких штрафів це за фактичний допуск працівника. До роботи без оформлення трудових відносин. Це коли так звані нелегальні працівники. Або коли, наприклад, працівник, скажімо так, прийнятий на роботу на неповну зайнятість. А фактично відпрацьовує повну зайнятість робочого часу. Про види санкцій щодо цих порушень ми поговоримо трошки детальніше за кілька хвилин, а спочатку розкажіть нам, чи збільшилася кількість звернень громадян в вашу службу цього року? Ну, хочу сказати, що стосовно звернень громадян, дійсно, в нас значно збільшились вони. Більше 100 звернень на сьогоднішній день ми вже отримали. Якщо порівняти з минулим роком, це. За весь рік ми розглянули 251 звернення громадян. Тобто маємо зараз десь більше 40% від попереднього року власне, за звернення. На що найбільше скаржаться люди? Скаржаться, наприклад, не, не проводять розрахунки при звільненні, можливо, не виплачують заробітну плату. Ну, але тут теж треба дивитися, тому що перевірити факти, викладені в зверненні, ми можемо тільки в результаті проведеної перевірки. Бо люди. Розумієте, була така піар-акція, скажімо так, по пресі, де прозвучало 3200. і Чомусь наші громадяни думають, що їм от на руки повинні видати 3200 гривень. Тобто не всі ще розуміють, що 3200 це, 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 це тільки нарахована правильно? заробітна плата, а на руки вона, звичайно, буде трошки нижчою. Ну і різні звернення. І є, є звернення щодо. Наприклад, порушення оцих, що я говорив, мінімальних гарантій в оплаті праці, навіть є такі звернення, що не виплачують заробітну плату середню працівникам призваним на строкову службу чи службу під час мобілізації, і таке інше. Тобто, люди знають, що за ними має зберігатися і оплата на їхньому місці роботи постійному, і також якщо вони пішли на строкову ну так, військову з службу, правильно? згідно статті 119 кодексу законів про працю, працівники призвані на військову службу. Чи строково, чи під час мобілізації, за ними зберігається місце роботи і середній заробіток. На жаль, не всі наші роботодавці це розуміють і ставляться. Не такі, всі совісно. Не всі совісно. Ну, і хочу принагідно попередити, що власне, ці великі штрафи, про які ми сьогодні говоримо, вони є і е, за такі порушення. Тобто е, за таке порушення, наприклад, якщо не ці пільги для е, згаданої категорії населення. Не застосовувати, значить, за таке порушення штраф 10 мінімальних заробітних плат, тобто 32 тисячі гривень. Немало, так. Яким так. чином поясніть, нам відбуваються перевірки? Ваш відділ займається перевірками, є вони планові і позапланові, так? так? В чому різниця? Ну, Дивіться, я хочу так вже наперед сказати, що взагалі наглядова діяльність з питань, з питань додержання законодавства про працю і зайнятість, зараз побудована таким чином. Що, наприклад, на рівні обласному ми не приймаємо рішення про проведення перевірок. Тобто є планові перевірки, до яких ми можемо дати пропозиції, але затверджуються вони на київському рівні. Угу. Тобто, Мінекономрозвитку чи наша служба в Києві. І е, більшість наших перевірок це, звичайно, позапланові перевірки, підставою якими служать ті звернення, про які ми з вами говорили. І тут ми теж не приймаємо рішення щодо проведення перевірок. Ми надсилаємо ті всі звернення в Київ, в наш центральний офіс. Вони, юристи, дивляться, чи є підстави для такої проведення перевірки. І при наданні згоди Державної служби України з питань праці, аж після того інспектору пишеться, видається наказ, дається направлення на перевірку і він проводить перевірку. Наприклад, чи попереджуєте ви в таких випадках підприємців чи підприємства, куди йдете з перевіркою? Чи це про, не потрібно цього робити? Про планові перевірки, звичайно, попереджується в визначеному законодавстві термін це за 10 днів до проведення такої перевірки. Ну, тут, звичайно, мова про те, щоб, наприклад, виявити якихось нелегальних працівників, тут не йде, тому що. Роботодавці вже готуються до планової перевірки, розумієте, вони всіх, кого не треба, виводять з приміщення і так далі. А про позапланові заходи державного нагляду ми без попередження приходимо. І є такі роботодавці, що, на жаль, ми до них мусимо і пару разів в рік приходити, тому що позапланові перевірки проводяться незалежно від кількості перед тим проведених заходів державного нагляду. Тобто люди скаржаться, ми реагуємо. Шляхом проведення заходів державного нагляду, тобто перевірок, знаємо, ви також проводили і роз'яснювальну роботу, так і для підприємств і різних установ, які наймають собі працівників спільно також із іншими державними органами. Наскільки вони ефективні і чи продовжуються зараз? Хочу сказати, що в січні цього року. Ми, наприклад, можливо, в жертву трошки в наглядовій діяльності більше проводили в зв'язку з цими змінами, про які ми сьогодні з вами говоримо, таку превентивні заходи роз'яснювану роботу. Це у нас були масові, і є навіть я сьогодні був на одному з семінарів, проводимо спільно із податковою службою із центром зайнятості. Такі семінари для роботодавців, для працівників, щоб роз'яснити ці норми законодавства. Тому що, зокрема, роботодавці чомусь думають, що ми... От націлені от спеціально дати конкретно якомусь роботодавцю от іменно ту суму 320 тисяч найбільшу, і, от, і все. І це ми проводимо зустрічі і спеціально семінари організовуємо. І, наприклад, навіть у нас поширено зараз, особливо коли після перевірки роботодавець збирає наприклад, своїх бухгалтерів, кадровиків, приходять вони навіть, ну, поряд фірми, якщо є. і о, такі семінари навіть після перевірки проводимо, розумієте, щоб роз'яснити норми трудового законодавства. Тому що держава зараз створює такі умови, що е, стає невигідно роботодавцю порушувати ці норми трудового законодавства. Якщо колись були такі якісь незначні штрафи, розумієте, е, наприклад, роботодавцю було простіше заплатити невеличкий штраф, але платити там е, заробітну плату один раз в місяць, скажімо так. То зараз вони вже дослуховуються і приводять свою діяльність відповідно до чинного законодавства. Те, за підсумками півтора місяця від початку року, відколи ці зміни в законодавстві почали діяти, чи можна вже охарактеризувати ситуацію? Наскільки вона змінилася? Більше почали оформляти працівників підприємства, чи можливо навпаки, щоб а, не платити такі податки, можна вже зробити якісь такі ну, висновки? Мене та служба, яка проводить моніторинг, наприклад, чи там щодо працевлаштування і. Так далі. Але, в принципі, але по ну, наприклад, діяльності... по наших відчуттях, по тому, наскільки ринулись, наприклад, роботодавці і такі мілкі, скажімо так, суб'єкти господарської діяльності фізичні особи-підприємці, наприклад, до нас за консультаціями, як правильно оформити працівника, значить, я дивлюся, що ну, рівень, скажімо так, виведення з ціні оцих нелегальних працівників, я думаю, за січень буде вагомий. Не готовий сказати, які це будуть цифри, але... Но... Тобто ці штрафи трошки стимулюють роботодавців, щоб ну, хоча б такі грубі порушення, скажімо так, не вчиняти. Тепер давайте окреслимо трошки види порушень в законодавстві про працю. З чим, з якими проблемами можуть тернополяни чи жителі області звертатися безпосередньо до вас? Ну, весь спектр законодавства про працю. розумієте, Це від прийому на роботу, від того, як працівнику виплачують заробітну плату. Ну і закінчуючи його звільненням, надання відпусток і так далі. Тобто, все, що пов'язано з працею людини, і е, людина вважає, що її, наприклад, безпідставно щось, якісь, е, скажімо так, речі не, не доплачують чи не додають, вони, е, скажімо так, можуть звертатися до нас. І я бачу, що з кожним роком, розумієте, наші громадяни Тернопільщини вони не бояться, скажімо так, писати, дзвонити, заходити і так далі. Тобто боротися за свої права. З якими порушеннями найчастіше доводиться мати справу? Це невчасна виплата заробітної плати, чи можливо якісь нюанси з відпускними? Також знаємо, що є там різні порушення. Бувають до прикладу, після відпустки виплачуються відпускні. Які ще такі нюанси, ну, можливо, такі, навіть да, не всі це, знають свої права. Скажімо так, в більшості, от ті, що ви озвучили порушення, це вони на жаль мають місце в е, більшості суб'єктів господарської діяльності. Це невчасна виплата. Заробітної плати за час відпустки, тобто згідно законодавства, вона повинна була е, виплачуватися за три дні відпустки. А на жаль, ми маємо такі факти, що вже людина відгуляла відпустку, а її тільки виплачують після відпустки заробітну плату. Я, який це, штраф в такому випадку е, призначається? Ну це е, за такі порушення, наприклад, які стосуються порушення строків виплати заробітної плати чи виплати її не в повному розмірі. Е, значить, штраф три мінімальних заробітних плати це 9600 гривень. Були цього року вже вже Звичайно, такі, Так, так, були. за січень місяць, я можу сказати, бо в нас статистика така помісячно ведеться. За січень місяць ми уповноваженими особами управління було е, винесено 30 постанов про накладення фінансових санкцій на загальну суму 200 тисяч гривень. Тобто це чисто за січень, але січень, який, я кажу, що в нас був він більше насичений, повторюся, оцими превентивними заходами. Яка є, чи є якась відповідальність, крім фінансової, за порушення законодавства про працю? Ну, є, є багато відповідальності. Ну, на перше, це кримінальна відповідальність. В яких ви е випадках? Е ну, є така стаття 172, 173 і 175 Кримінального кодексу України це грубе порушення законодавства про працю. Наприклад, 172 стаття. Що вона е має на увазі? Це коли. Працівника безпідставно звільняють з роботи, з особистих мотивів керівника. На жаль, у нас є такі керівники, які, можливо, подивляться якісь фірми, особливо в західних фірмах, там можна звільнити працівника, наприклад, там сказати, Джон, ти сьогодні не виходиш на роботу, я тебе звільняю. У нас законодавство трошки інакше, тобто треба витримати, щоб звільнити працівника, певну процедуру. Є в нас такі, на жаль, роботодавці, які цієї процедури не дотримуються. Сюди, наприклад, грубе порушення законодавства про працю відносяться і так звані нелегальні працівники, які здійснюють ну, роботи, наприклад, на підприємстві без оформлення трудових відносин. Тобто паралельно застосовуються і фінансові санкції про ті, я ж говорив, за кожного працівника 96 тисяч. Якщо є підстави, значить тоді можуть притягатися до кримінальної відповідальності. такі 175-та, ще в нас така популярна в лапках є стаття це не виплата заробітної плати. Це коли, наприклад, працівникам безпідставно не виплачують більше місяця заробітну плату. От такі ці. Тобто ну, і... більше місяця це вже вважається грубим порушенням і, і тягне за собою кримінальну відповідальність, якщо так. правильно так. довести, так? Не, не, ну, не, ну це, власне, ми під час перевірки юридичний проводить інспектор аналіз. І... Якщо є підстави, тоді можна кваліфікувати. Ще такий нюанс про недопуск інспектора з перевіркою на підприємство. Так? Саме за це передбачений, в принципі, найбільший, найбільший штраф, штраф 320 тисяч гривень. В яких випадках вважається недопуск недопуском? Це коли закрите підприємство повністю, чи, чи перешкоджають діяльності працівників України? Як значить, якщо це проста перевірка, за недопуск або перешкоджання діяльності. Інспектора штраф складає 3 мінімальних заробітних плати, тобто 9600 гривень. Ну, якщо це перевірка з питань оформлення трудових відносин, тобто як, коли є підозра на те, що е, е, на е, суб'єкті господарювання має місце нелегальна зайнятість чи виплата заробітної плати прихованої від обліку, значить, і коли роботодавець е, на таку перевірку не допустить, значить штраф складає 100 мінімальних е, розмірів мінімальної заробітної плати, тобто 320 тисяч гривень. На щастя, в цьому році ми бачимо таке ставлення роботодавців прихильне вже до інспекторів. Якщо раніше могли щось не допустити, чи десь там грубе слово сказати до інспектора, значить зараз стараються всі документи йому надати. Тобто не можу сказати. Сприяють. Сприяють, Так, так. Це відрадно чути, тому що знаєте, всім відомі факти, коли. Іде перевірка, чи наша, чи там якісь других наглядових органів, а підприємці чи роботодавці закривають е, крамниці, е, виключають телефони і пропадають, розумієте, то зараз таких фактів ми фактично не, не фіксуємо. І взагалі я е, слухав десь на минулому тижні інтерв'ю е, міністра соціальної політики Реве, то в, по Україні теж ще такого факту, щоб е, притягнення до відповідальності на тих 320 тисяч ще не було. В по, по всій Україні. Ну, це десь було тиждень, ну можливо, два тому. Дякую вам за розмову за роз'яснення. Ми трошки обмежені в часі. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні в ефірі телеканалу в програмі про важливе був ігор Хаварівський, начальник відділу з питань додержання законодавства про працю управління держпраці в області. До зустрічі.